Діти краще знають вірші, а дорослі – біографію. Учні старших класів різних шкіл Дніпра по-своєму відзначили день народження Тараса Шевченка. Організували флешмоб. У заході школярі виступили і читцями, і співаками, і свого роду екзаменаторами. Просили перехожих згадати факти життя українського класика та пропонували продекламувати його рядки з імпровізованої сцени. У результаті дійшли висновку – шкільна програма не зробила Шевченка затертим і банальним, його творчість усе одно невичерпна. Пана Віктора взяли в облогу дівчата з команди школи номер 1. З усіх сил допомагають пригадати колись вивчені рядки. 13-й минало, я пасу зняти. Ні, я вже забив. Чоловік визнає, вірші Кобзаря з голови давно вивітрилися, але постать Шевченка для українців таки символічна. Поет, художник. Дуже відомий чоловік на той період, але зараз, звісно, це світило для нас, для України. Дівчата молодці? Молодці, звісно, молодці, правильно устраюють. Артем і Ксюша у кращій ситуації. Вони дев'ятикласники, а творчі Шевченка є у програмі з літератури в кожному класі. Про флешмоб не знали, йшли повз і вирішили підтримати свою 34-ту школу. Попросили підійти до цього місця та прочитати вірші Шевченка. Готові? Так. Тут декілька варіантів є. Я, напевно, прочитаю, що плани широкополі і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревучий. Учасники команд, яким випало брати інтерв'ю випадкових перехожих, готові до висновків. Люди спілкуються охоче, діти і підлітки готові декламувати, а дорослі краще знаються на біографії іменинника. Більше відповідала на запитання. А хто краще, діти чи дорослі? Дорослі. До флешмобу під назвою «Здійснюючи Шевченків заповіт» долучилися команди 9 шкіл. Вибрали такі, що недалеко від приймаючої сторони Анею стала гімназія номер 12. Тут продумали загальний сценарій, підготували ведучих – 11-класників. Майбутнім випускникам це доречно. Додаткове тренування перед ЗНО. Багато разів перечитували усе. Вивчив. Готовий? Готовий. В Шевченкові, на мій погляд, завжди можна знайти щось нове, тому що навіть той самий твір перечитуєш, завжди відкриває щось нове. Ну він не вичерпний, я вважаю. До флешмобу готувалися близько тижня, тоді ще не знали, що оголосять додаткові канікули. Вивчали все, що тільки можна. Так. Ти що перечитав? Перечитав майже половину книжки по Герліт, по біографії Шевченка. На погоду і зайнятість у вихідний ніхто не нарікає. Не пропадати ж марно зусиллям, сміються школярі. До того ж, цей флешмоб вони самі і придумали. Місяць тому парламентарі від шкіл запропонували управлінню освіти саме так відзначити 204-ту річницю від дня народження Кобзаря. Все-таки вони мислять на декілька кроків вперед від нас. По-своєму, по-новому. Ольга Владимірова, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.